У фойє кінотеатру «Правда кіно» пройшла унікальна виставка. Її експозиція розповіла про спільну, але маловідому сторінку в історії українського та бельгійського народів у рамках Першої світової війни. Підготував виставку Бельгійський інститут ветеранів війни за ініціативи посольства Бельгії в Україні. І також у рамках заходів показали бельгійський фільм «Кафарт», присвячений подіям того часу, але зроблений у надсучасній техніці. Унікальна виставка, яка була представлена у «Правді кіно» лише один день, розповіла дніпровцям про події столітньої давнини, а саме про те, що робив дивізіон бельгійських добровольців на території України під час Першої світової. Сьогодні ці сторінки історії називають несправедливо забутими. Повернення до них зможе допомогти народам України та Бельгії налагодити дружні зв'язки. Це те, що певним чином пов'язує наші народи, і через пізнання як елементів спільної історії, так і культури один одного, насправді ми розбудовуємо гарні стосунки, да, і досягаємо практичних результатів у співробітництві і у інших сферах. У 1916 році король Альберт І відправив бельгійський автобронедивізіон на Галичину, який стає свідком більшовицької революції та боротьби українців за незалежність. Саме про це повнометражний фільм «Кафарт». Його презентували у рамках заходів посольства Бельгії для вшанування пам'яті Першої світової війни. Головна особливість картини – нестандартні ефекти з використання надсучасної анімаційної техніки захоплення руху. Фільм був створений у Бельгії у 2015 році. Він є свідоцтвом відновлення інтересу Бельгії до цих сторінок історії. Особливість фільму у тому, що в ньому грають реальні актори, однак на них вдягнені спеціальні чорні костюми з датчиками, які дозволяють побачити на екрані рухи. Подальша обробка – комп'ютерні технології. На офіційній зустрічі, присвяченій презентації виставки та фільму, радник голови Дніпропетровської ОДА Віталій Литвин та посол Бельгії в Україні Люк Якоб зазначили, що мають надію на подальший розвиток економічних стосунків між країнами та потисли руки. Зараз саме час для того, щоб відновити та активізувати співробітництво Бельгії та України, в тому числі у сфері промисловості. Марія Козлова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.